Мене звати Богдан Рудко. На даний момент я працюю на проєкті, як одна з частин цього проєкту, це є Storm Engine, який в нас процесує дані, який в нас робить аналітику, який в нас, принципі, генерує метрики для даних, які через нього проходять. Цією аплікацією користується в основному enterprise business, щось типу лікарень, enterprise, я сказав так, такий тип бізнесу, де задіяні великі дані, багато рекордів, які треба перевіряти, які треба клінзити, які треба між собою з'єднувати в випадку, якщо вони дублюються, і все в тому дусі. Цей engine, який ми писали, він займається тим, що він показує, де саме дані є невалідні. Він має певний сет правил, певний сет рулів, які він через себе проганяє потім через ці рули дані, і ті дані мають певний вигляд. Отже, давайте почнемо. Як ви знаєте, у нас є два таких основних напрямків Big Data: це є Batch Processing і Stream Processing. Отже, Batch Processing – це Hadoop, Spark і так далі. Вони займаються обробкою даних в великих об'ємах, але ці дані вони є вже перед тим зісторені в якісь сторіджі, і вже процесінг відбувається над тим сторіджем. Вони є stateful, ми можемо зберігати стан, вони колектять, редюсять всякі дані і потім видають результат. Stream processing трошки інакше є. Він більше є спрямований на real-time data processing, тобто коли в нас є дуже багато юзерів, наприклад, маленьких девайсів, які там щитують погоду в певному регіоні, і вони ці всі дані зливають в якийсь там брокер, і звідти вже з того брокера дані попадають в стрім, і в той же ж момент вони процесяться, і користувач може побачити результат. Це, наприклад, там побачити погоду по Львову, маючи дуже багато термометрів, скажімо так, термометрів різного метрологічного обладнання, ми можемо за допомогою стрім процесингу. В патч процесинга є великі latency, тобто результат ми побачимо через деякий час, не зразу. А в стрім процесинг, на відміну, він є майже миттєвий, latency дуже є маленьке. Зараз декілька великих таких гравців на ринку, це є популярний зараз останніми роками стає популярний, це є Kafka Streams і Storm. В кожного є свої переваги та недоліки. Ми, починаючи цей проект, вибрали Storm, тому що він був більш старший, трошки більше було інформації по ньому, і ми знали, які є в ньому недоліки, які є в ньому переваги. Відповідно, нам було спокійніше, що ми принаймні знаємо про це, і в нас нічого такого не вискочить під час проекту дивного, і що треба буде фіксити в певний момент. Отже, Storm, він дуже є простий, це є одна малесенька джарка, яка під собою несе дуже багато різних функцій, компонентів, які між собою взаємодіють і допомагають нам відокремитися від цієї логіки, як саме має працювати стрім, і більше зосередитись на тій логіці, як ми маємо процесити наші дані. Отже, Storm складається з двох основних компонентів, які є його, скажімо так, процесорами: це є Spout і це є Bolt. Spout – це є такого роду вхід для даних, це є такий краник, з якого дані витікають в топологію, в наші стріми. Ми можемо конектитись до різних джерел даних, звідки можемо брати рекорди, якісь записи, не знаю, будь-що, що нам треба дістати. Наприклад, ми можемо законектитись до Kafka брокера або до ActiveMQ. Bolt, в свою чергу, це є носій, це є процесор, який вже ті дані перетворює, дані аналізує і на виході видає якийсь результат. Значить, Spout зазвичай це є вхідний компонент. Перед ним є тільки якесь джерело даних. А болти між собою з'єднані, тобто входом у Bolt є попередній процесор, виходом Bolt є наступний процесор, або в деяких випадках, якщо це є, наприклад, input-output,
Чи output болти це вже є останній болт, якого вже нічого не виходить, і просто дані десь зберігаються. От. Між ними є так звані стріми, тобто між кожним з тих компонентів є стрім, який в тому стрімі основним компонентом є тупель. Це є просто колекція даних, це є набір даних, які ми можемо, ну, типу, в яку ми можемо закинути об'єкти, які нам потрібно передати в наступний процесор. Якщо це все зібрати докупи, то воно приблизно виглядає таким чином. Тобто, в нас є вхід даних, тут я не домалював якогось там джерела, але уявимо собі, що воно є. Це є вхід даних, і потім з того спалта ми відправляємо наші дані на різні процесори. Там ми можемо відправляти на декілька паралельно, можемо віддавати послідовно і так далі. Тобто система сама сам Storm дозволяє вже конфігурити цю всю структуру. І що найголовніше, що він від нас не потребує знання, не то що знання, а просто він дозволяє нам відокремитись від цієї тої логіки, куди передати які меседжі, як їх правильно зберегти, щоб потім можна було відтворити в разі якоїсь аварійної ситуації, не знаю, збалансувати так, щоб кожен з процесорів мав відповідну нагрузку, щоб він не простоював. Це все виконує Storm. Ми тільки зосереджуємося на тому, як виконується процесінг даних і звідки ті дані беруться. Все решта це є Storm. Вже я у нас мало слайдів є. Я буду більше показувати демо, більше буду показувати, що в нас взагалі робиться, як це все імплементиться. Насправді це виглядає трошки страшно, коли перший раз за це взятися, але потім це все так встаканюється і вже дуже просто зрозуміти, як це все імплементити, які компоненти взагалі є. Значить, подивимося перше на наші болти. Тобто, у нас є то заготовка якогось болта. Так, в нас всі болти екстендяться від якогось інтерфейсу, який називається в даному випадку iBaseReachBolt. І вони мають два методи. Так, стоп. Вони мають два основні методи: це execute і це є declare output fields. Значить, почнемо з першого. Перший це є declare output fields. Він під собою несе. Фактично він існує для того, щоб повідомити наступний компонент, які саме поля в нас буде містити тупель. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, тупель це у нас колекція даних. І нам треба повідомити про те, в якій послідовності ці дані туди прийшли, щоб наступний процесор міг розібратися, як звідти їх витягнути. Відповідно, тут ми декларуємо філди. Давайте будемо щось робити, будемо щось писати. Значить, сьогодні ця демка буде працювати з Твіттером. Твіттер такий найпростіше джерело даних, якихось реальних, які можна проаналізувати, щось подивитися з них. От, тому в нас А в мене є. невеличке питання. Так. Цей верхній інтерфейс, це апачівський інтерфейс, що ми імплементуємо чи чий? Так, це все є Apache. Це є Storm API. Ага, добре, бо імпортів не видно. Можеш розгорнути, будь ласка? Так, прошу. Є Storm Apache. Є компонент і є сам болт. Угу, круто. Отже, в нас буде джерелом даних Twitter, який віддає нам всі твіти, які в даний момент люди постять в себе, і нам потрібно з ними щось зробити. Тобто для початку. Кожен з компонентів Storm має метод, який дозволяє ініціалізувати цей компонент. У випадку спалта це є метод, який називається open. У випадку болта це є метод, який називається prepare. Тобто в ті методи Storm буде викликати в той момент, коли він ініціалізує певний компонент. Відповідно, давайте щось тут напишемо. Так, що ми маємо? Ми маємо. Нам потрібно спочатку ініціалізувати Twitter для того, щоб він міг нам віддавати дані. Для цього треба було створити аплікацію на Твіттері, що я вже зробив, і дістати секретні ключі і коди, які дозволять нам доступитися до їхньої API. Так, давайте попробуємо сьогодні. Ага. І воно перестало пахати. І так, перше ми беремо конфігурацію. Тобто конфігурацію ми дістаємо з якогось джерела даних, з якоїсь файлику, який я вам потім покажу.
і ми ініціалізуємо секретні ключі, і також ми будемо мати ключові слова, по яких будемо фільтрувати наші твіти. Тобто це суто зараз Twitter API є. Потім нам потрібно ініціалізувати сам Twitter, сетапнути його API для того, щоб можна було звідти дістати дані. Ми маємо якусь чергу. Ми маємо чергу. Ми маємо Twitter Stream Factory. Це він дістане нам саме дані, які ми будемо процесити. І ми маємо якийсь лисенер, який нам буде слухати Twitter. І в випадку, коли приходить новий твіт, він буде видавати дані. Тепер для того, щоб це все запрацювало, нам потрібно прописати квері, які дозволять нам сказати, які саме дані нам потрібно дістати. Так, ми беремо наш фільтр keywords, ми дивимося в випадку, якщо він пустий, тобто у нас немає ніяких keywords, то ми просто беремо семплові дані, які він нам може віддати. І в випадку, якщо вони є, то ми просто створюємо query для цього, щоб вказати, які, ну, відокремити дані, які нас цікавлять. Якщо дивитися на всі дані, то статистика буде не така очевидна. Блін. Я пропав. Так, Та щось секунду. трохи так. Щось трохи та. Щось з мене виробився монітор. Так. Ану, тепер видно. На чому я закінчу? Що ви бачили? Ну, ось це все бачили. Окей, ну добре. Тобто ми в Твіттеру говоримо, по яких ківордах нам фільтрувати дані. Так, після того це все є prepare. Також в Stormі для того, щоб скомунікувати між компонентами, як то сказати, об'єкт, який називається collector. Це є фактично наш стрім, це є зв'язок між двома компонентами, і йому ми кажемо, куди ті дані віддавати, в який стрім. Нам треба його зберегти як. Так, я правильно роблю це. Окей, правильно це роблю. Нам треба цей колектор зберегти для того, щоб можна було. Та що таке? Так, щось падає. Дуже цікаво. Це IntelliJ мене вибиває, чи що? Окей, тепер знову є, так? А, я поняв. Я натискаю якісь шорткі, які вибивають екран. Добре. Значить, в нас є колектор, в якому ми будемо зливати дані. Тепер давайте далі. Значить, наступним кроком нам потрібно ініціалізувати оцей Output Fields Declarer. Нам потрібно сказати, які саме дані ми будемо відправляти в наш стрім. Так, в даному випадку нам потрібно відправити самі твіти. І в нас тут є оце. Тобто ми кажемо declarer, що ми будемо відправляти field, який будемо називатися твіт. В теорії про цей tuple ми можемо говорити як про мапу, яка містить key value. Тобто key це є наша декларація, назва нашого поля, а value це вже відповідно дані, які ми пересилаємо туди. Але воно так тільки здається, насправді це не є мапа. І дістати дані звідти трошки складніше, бо тому що нам потрібно хендлити багато різних типів, які можуть туди приходити. Давайте далі. Значить, наступним чином нам потрібно якось ці дані дістати і передати далі. В нашому випадку всі дані ми будемо зливати в одну чергу, яка в нас буде інтерналі, яка буде мати 1000 рекордів, і ми будемо в неї пуляти дані. Відповідно, з тої черги ми вже ті дані будемо витягувати. Так? У нас є так. У нас є просто так, що воно хоче від нас? Окей, скастовуємо його. Значить, у нас є черга, з неї ми дістаємо один рекорд, Twitter, і дивимося, ну, в принципі, ми витягаємо якийсь рекорд. Якщо в черзі щось є, тоді ми віддаємо його на колектор, ми кажемо emit, і цей колектор візьме цей tuple і передасть далі Storm, і він же сам Storm буде дивитися, на який компонент відправити. Але в випадку, якщо у нас нічого немає, мусимо трошки почекати і пробувати ще раз зробити пул.
І якщо ні, то просто буде тут постійно зациклюватись. В принципі, це common є way, як це робиться. Значить, ще один з компонентів, після того, як ми вже отримали ці дані, нам потрібно витягнути. В даному випадку наша аплікація буде аналізувати хештеги, які є, які користувачі прив'язують до своїх твітів, і нам потрібно з тих твітів витягнути ці хештеги. Значить, у нас є наступний компонент, наступний болт, це твіт спліт болт. Він просто буде витягувати хештеги з самого твіта. Так, давайте подивимося, чи у нас є якийсь пріпе. А можна питаннячко? Так. А що тут з backpressure, коли ми вичитуємо дані з твіттерами, як ми його хендлимо? Просто, ну. Ну, тут воно не реалізовано є, в принципі, на даному моменті. Але для цього сам Storm має механізм, який дозволяє вказувати розмір, ну, вказувати кількість таплів, які може бути в системі. Відповідно, задавши це число, ми можемо обмежити кількість взагалі в системі рекордів, які перебувають. Відповідно, якщо, наприклад, кількість таплів перевищить це число, то в нас Storm більше не буде просити даних, і він попросить дані тільки тоді, коли ця кількість зменшиться. І там ще є декілька механізмів, вже так, то вже детальніша конфігурація. Тобто можливість конфігурити є з спауту. Значить, наступний нам треба підготувати цей спаут. Нам треба. Я не пам'ятаю, чи його треба готувати, чи ні. Зглянемо. Значить, у нас підготовки ніякої нема. Нам цей метод, в принципі, не потрібен. Нам потрібно тільки задекорувати поля, які ми будемо звідси віддавати. Відповідно, цей спаут буде розбивати, цей болт буде розбивати наш твіт на окремі елементи. В даному випадку це є хештеги, і буде далі відсилати ці хештеги по системі, по топології. Тобто нам потрібно дістати ось це. І в даному випадку ми створюємо поле, яке ми назвемо хештег. Наступний процесор буде ці поля витягувати. У нас є execute. Тобто ще Storm дозволяє, в принципі, він має вбудований механізм, який дозволяє нам тригерити якісь екшени по певному сигналу. Це такий, як клок сигнал є в компонентах мікросхеми, тобто якийсь там тік, який буде з стабільним інтервалом буде відсилатися по системі, і відповідно по ньому можемо тригерити якісь дані. Якщо в нас тіку немає, то ми просто до нього нічого не робимо і викидаємося звідси. Значить, ось це от ми дістали тут цей тапл, і тепер ми з нього дістаємо саме значення. Відповідно, ми можемо дістати просто value by field, а можемо дістати, наприклад, get string або get integer. Це вже конкретно по типах, якщо ми знаємо ці типи. Діставши твіт, ми його вилогуємо, щоб ми побачили, який саме твіт ми дістали системи. І тоді ми пройдемося по всіх хештегах, які в ньому є, і ці хештеги далі імітнемо на наступний компонент. Та? В даному випадку ми створюємо values, який приймає в себе оцей хештег entity. І кажемо emit. Це так, точно той самий механізм, який ми використовували для того, щоб з спауту викинути, передати наші рекорди, наші твіти на наступний компонент. Відповідно, після цього сам рекорд перейде в наступний компонент і вже далі буде там процеситись. І після того, як ми дістали наші хештеги, нам потрібно тепер порахувати ті хештеги, скільки їх було в цих твітах, які ми відфільтрували з твіттера. Тобто ми мусимо підготувати наш болт. Так, у нас тут є. Ну, в першу чергу я хочу так зробити, щоб нам можна було вказати, скільки твітів аналізувати. О, так, знову кіно. Дуже цікаво. Так, ви бачите мене? Окей. Скільки обмежити кількість твітів, які ми аналізуємо, щоб побачити трошки кращу статистику. І нам потрібно ініціалізувати якусь мапу, яка буде містити інформацію про наш каунтер. Окей. Розумію, що нам на форматор погано.
погано реагує. Так, після цього в даному випадку нам вже не потрібно декорувати цей output field, тому що цей компонент у нас буде останнім. І ми тут просто нічого не вказуємо, ми його скіпаємо, цей елемент. Далі нам потрібно порахувати кількість твітів, які в нас є в системі, які в нас, пардон, кількість хештегів, які система містить. У нас є чудова заготовка, яка нам допоможе це зробити. Так, не будемо його нервово. Так, знову ж таки, ми бачимо тут цей тік тапл, який може прийти в систему. Відповідно, нам треба перевірити, чи він є. І далі ми витягуємо хештег з тапла, який нам сюди прийшов, і дивимося, якщо він перший, тоді ми просто ставимо одиничку. Якщо він не перший, то ми там збільшуємо його value на одиничку. Окей. Чудово, Java 8 знову нам плюється. Так, я тут не вказав, що це таке є. Це є стрім. Окей, добре. І щоб побачити, який результат, в даному випадку, в цьому випадку в реальні системи будуть зберігати ці дані або на якійсь сторіджі, або, наприклад, в Elasticsearch для того, щоб можна було ці дані посерчити, або там промалювати якісь гарні графіки. Ми ж будемо малювати звичайну табличку після того, як наша Storm топологія була вбита, закінчила свою роботу. Фактично, хтось сказав вимкнути Storm, щоб він більше не процесив дані. В цей момент на всіх компонентах, які в нас є в системі, буде викликано метод cleanup, який буде підчищати якісь певні кеші або певно будь-яку ініціалізовані дані, які в нас є в системі. Ну, випадку ми будемо зберігати результат в вигляді таблиці. Так, тут знову не можна використовувати форматора. Ми просто будемо збирати всі наші хеші з мапи, будемо їх обмежувати по нашому топу, по нашому ліміту, і тоді будувати на їх основі звичайну табличку, яка буде зберігатися, яка буде просто вилоговуватися в консольку. Тепер ми приблизно уявляємо собі, які компоненти є. В принципі, тут нічого складного немає. Вони є досить простими для імплементації, досить простими для розуміння. І вони дозволяють нам не хвилюватися за багатопоточні системи. Тобто ми тут не пишемо коду, самі не створюємо коду, який би працював в багатопоточній системі. Ми за це не паримося. Єдине, що нам треба пам'ятати, що всі болти є stateless. І ми не можемо гарантувати того, що якщо ми болт проініціалізуємо якимось станом, якщо ми зробимо це в момент execute, що цей стан буде валідний для всіх компонент системи, які в нас є. Бо тому що Storm запускається на кластері, і відповідно в якомусь місці кластеру цей компонент може ініціалізуватися неправильно. Відповідно, завжди потрібно для цього використовувати метод prepare і не тримати ніяких станів необдуманих в самому болті. Так, значить, ми маємо наші три компоненти. Тепер нам ті компоненти треба зв'язати. Зараз у нас немає ніякого зв'язку, це просто є окремі процесори, окремі болти і спаут, які не мають ніякого зв'язку між ними. Значить, наступним кроком буде буде створити топологію, тобто нам потрібно прописати і сказати, які компоненти, з якими компонентами зв'язані. Стандартна імплементація Storm використовує Java підхід, коли ми прописуємо цю топологію, використовуючи Java код і вказуючи ті компоненти, створюючи ті компоненти і так далі. У нашому випадку, на нашому проєкті, нам потрібно було це робити більш динамічно, тому що нам потрібно було створювати декілька різних топологій з тих самих компонентів. Відповідно, для цього ми використали такий міні-фреймворк, який називається Flux, який допомагає
допомагає конфігурувати топологію, використовуючи чудовий YAML, в якому ми прописуємо всю нашу конфігурацію. Відповідно, на стороні клієнта, у випадку, якщо це необхідно є, ми можемо це дуже швидко переписати, цю конфігурацію, не використовуючи ніякого, ну, не компілюючи ніяких компонентів, а просто прописуючи їх в самому YAML. Це так приблизно виглядає наша топологія. Тобто, у нас є твіттер Sprout, у нас є SplitBolt, який розбиває наші твіти, і в нас є декілька count-болтів, які будуть рахувати нам результат. Тобто, кожен з цих компонентів може бути розпаралелений. Тобто, ми можемо сказати, наприклад, щоб твіт SplitBolt був не в одному екземплярі, а щоб їх було два. І тоді в нас буде паралельно працювати два компоненти, але ми про це навіть знати не будемо. І в момент запуску, бо в момент конфігурації, ми можемо це налаштовувати. От, значить, давайте подивимося, як це реалізовується, використовуючи Flux. Значить, в нас є топологія. Це просто є назва файлику в форматі YAML. Нам потрібно задати якусь назву для неї. Це є суто для того, щоб можна було краще ідентифікувати. Вона ніде в системі не використовується. Давайте назвемо її Twitter Topology. От. І тепер, пам'ятаєте, я вам розказував про те, що ми десь маємо взяти оцю конфігурацію. Оця вся конфігурація, яку ми прописували в спауті для ключів, для фільтру, для ключових слів, які в нас є в системі. Для цього сам Flux дозволяє нам створити елемент config, в якому можемо прописати будь-яку конфігурацію, яка в нас є. Я забув, як він називається. Момент. Тут ми можемо прописати будь-яку конфігурацію для будь-якого компонента, який в нас в системі може бути. Так, стає. Отак. Значить, у нас є конфіг, який ми прописуємо. Відповідно, ми тут вказуємо наш tick tuple frequency. Це кожні 10 секунд у нас буде кидатися цей тік, по якому можемо тригерити певні зміни в нашій системі. Також ми вказуємо кількість воркерів, от про це далі ми будемо. Також ми вказуємо інформацію для твіттера, всі ключі, не записуйте їх, будь ласка. І ми вказуємо цей ліміт для кількості хештегів, які ми хочемо відобразити в нашій статистиці. І також ми сюди можемо додати якісь фільтруючі слова, використовуючи список значень. Також Я вибачаюсь, Богдан, наскільки я знаю, відіки потім на YouTube викладаються. Якщо у тебе тут є sensitive information, треба, наверное, попередити. це є просто для мене було створено, тобто я можу це потім поміняти. Це не є sensitive, така super sensitive Окей. information. Але дякую, що ти сказав про це. Значить, далі для того, щоб створити компонент, щоб оголосити компонент spout компоненти, ми також маємо такий елемент, який називається spouts. Всередині ми прописуємо всі spout, які в нас мають бути в системі. Значить, це напевно вони. Так. В даному випадку ми маємо Twitter spout, який має свою ID-шку, і ми вказуємо, який клас використовувати для створення цього компонента. Також тут є одна дуже цікава штука, про яку я розказував раніше, що на етапі конфігурації ми можемо розбити цей елемент на дві частини. Так? Ми можемо навіть три з нього створити. Відповідно, ця пропорція паралелізму говорить про те, що в нас буде один компонент в системі. Так само можемо написати 2, 3, 4 і будь-яку кількість, яка нам потрібна є. Відповідно, ці компоненти будуть працювати паралельно. Тобто буде створено, наприклад, три компоненти, які будуть стягувати дані з Твіттера. І тому тут важливо є пам'ятати про те, що вся конфігурація має бути зроблена в методі open, інакше в нас може статися некоректна ініціалізація компонента, він може просто не працювати або валити цілу топологію. Наступне, нам треба ініціалізувати наші болти.
Для цього у нас є чудовий темплейт, який нам ініціалізує наші болти. Значить, ми створюємо два болти. Один є так Extract Bolt, а інший є так Count Bolt. І так само, точно такі самі компоненти. Ми вказуємо клас name для цього болта і вказуємо, скільки компонент він може містити. Перепрошую, можна питання? Так. Я так розумію, що count bolt він виходить в тебе stateful. А ти, якщо тут збільшити паралелізм, потім якось мерч треба робити. От, так. Це саме так. Для цього перейдемо на наступний елемент, я вам покажу, як це зробити. У випадку ми вже ініціалізували наші компоненти, відповідно, нам тепер треба сказати, як ці компоненти між собою зв'язані. Для цього в нас є третій елемент, який називається Streams, і в ньому ми маємо вказати, як компоненти між собою зв'язані є. І ми тут прописуємо, що в нас є це суто назва, і знову ж таки вона використовувати в системі не буде, але буде використовуватись оцей ID. У нас є Twitter Spout, який з'єднаний з Tag Extract Spout. І ми вказуємо, що всі таплі, які йдуть з спаута в цей болт, мають надсилатися між з одного компонента в інший в рандомному порядку. Що це означає? Це означає, що коли у нас буде цей спаут віддавати таплі сюди, він буде фактично їх мішати, він не буде в певному порядку їх віддавати. Він може віддати цей перший, цей другий, цей п'ятий, або навпаки. От, відповідно, ми говоримо цим групінгом про те, що у нас компоненти будуть перемішані. У випадку з зв'язком між tag extract bolt і tag count bolt, нам потрібно враховувати те, що ті хештеги, які надсилаються між компонентами, можуть повторюватися. Відповідно, у нас може прийти три хештеги kitten, які у випадку з ось цим цією конфігурацією вони будуть рандомним чином надіслані на різні компоненти. І відповідно може так вийти, що так ну, в нашому випадку, що так Extract Bolt порахує два кітени, а інший компонент порахує один кітен. І це буде некоректно. Для цього у нас є можливість групінгу по філдах. Ми можемо вказати, що всі values, які приходять в систему, всі таплі, які містять однакові, як то сказати правильно, всі однакові об'єкти, які лежать під цим ключом, будуть надіслані до одного болта. В даному випадку, якщо у нас прийде хештег kitten, то він завжди буде попадати в один болт. І нам, в принципі, ну, нам треба зважати на це, але в принципі нам тепер легше є, тому що ми не мусимо контролювати то, які елементи лежать, скажімо так, де ті каунтери лежать, по яких компонентах. Ми завжди знаємо, що каунтер для kitten буде лежати в одному, і ми з нього тоді зможемо екстрактнути цей каунтер. Нам не треба буде сумувати каунтери по всіх паралельних компонентах, які в нас є в системі. Відповідно, ми просто вкажемо, ми маємо цей group fields. Там ще є інші групінги, я вже в них не влазив, там для деяких специфічних ситуацій можна їх використовувати. Вся документація по Flux є дуже добре описана на GitHub-сторінці, де він є закомічений, де можна глянути в його код. Також така додаткова штука, якщо, наприклад, нам потрібно, щоб наш спаут або болт, скажімо так, ініціалізувався якимось додатковим компонентом, наприклад, якийсь там конвертер або ще щось, який в нас десь там ми можемо дістати або маємо імплементований, ми не хочемо його вшивати прямо в цей болт, ми можемо оголосити зміну components. Components, так. І яка буде містити такі ж самі оголошення наших компонентів, які ми хочемо інжектнути в різні інші компоненти, які в нас є. Тобто вони можуть між собою переплітатися. В даному випадку ми це не використовуємо, але така можливість є. Також тут є дуже багато різних варіантів, як можемо, наприклад, викликати певні методи на цих компонентах, конструктори, проперті передавати всередину. Тобто там дуже є все customizable, configurable. І будь-який компонент ми можемо зліпити докупи, використовуючи цю конфігурацію. Отже, ми створили нашу конфігурацію, тепер нам треба це все збілдати. Значить, в Storm
тут у нас є описано. Storm як має дві можливості запуску топології. Одна топологія — це є такий dev mod, називається local mod. Тобто це вся конфігурація запускається на одній ноді. Ми не переживаємо за інші support компоненти, які є в Storm. Ми просто робимо Storm run, і воно нам запускає нашу топологію в одному single моді. І далі ми можемо працювати з ним. У випадку, якщо ми вже користуємо його на продакшені, то наша топологія має бути запущена в remote моді. І відповідно всі support компоненти, які є в Storm, мають бути ініціалізовані. В даному випадку Storm має три такі основні ключові компоненти, які нам потрібні. Це є Nimbus. В даному випадку це є наша типу рутова нода, хед нода, яка буде комунікувати, запускати. Через Nimbus ми, в принципі, і аплаємо і запускаємо топологію на кластер. Тобто він буде розділяти, куди які компоненти мають відправитися, як збалансувати навантаження на ці компоненти і так далі. Ще один з компонентів суто Storm — це є Supervisor. Це вже є Slave нода. Якщо наш Nimbus — це є Master нода, то Supervisor — це є Slave нода. Вона буде, ну, типу, її потрібно заінстолити на кожному сервері кластеру, тобто на кожній ноді кластеру, і відповідно з нею буде комунікувати Nimbus і далі віддавати її команди. Сам супервайзер, він контролює все, що зв'язано з менедженням воркерів, менедженням тасок, які будуть запущені, і менедженням, до прикладу, цього паралелізму, який буде запущений, який буде сконфігурований в нас через YAML. І третій компонент — це вже є зовнішній, це Zookeeper, який допомагає підтримувати життя кластеру. Він зберігає стейт кластеру, тобто сам Nimbus, він не вміє тримати стейту, він нічого не знає про стейт, але Zookeeper дозволяє нам зберегти стан, і в випадку, якщо у нас сталася якась аварійна ситуація, і, допустимо, одна нода впала, Zookeeper вміє це все полагодити і вміє цю прогалину закрити, і потім запустити ту ноду з, ну, якби дати команду Zookeeper, Nimbus, запустити цю ноду і вказати її initial state, з якого вона має почати свою роботу. Можна ще одне питаннячко? Так. А якщо падає наша master нода, наш Nimbus? Якщо Nimbus і Zookeeper разом є, тоді весь кластер накривається. Це single point of failure, так, наш Nimbus? Ну, щось типу того. Я, в принципі, не купав глибше, як це можна пофіксити, ну, як це можна розподілити навантаження. Але думаю, що такий варіант також існує. І в даному випадку ми маємо таку плюс-мінус структуру, яка в нас є. У нас є Nimbus, який комунікує з зукіперами, який комунікує з супервайзерами. От, відповідно, вже супервайзери — це є ті компоненти, які виконують роботу. Якщо взяти трошки глибше, подивитися на це, як виглядає наш супервайзер, то ми можемо побачити, що в ньому є декілька воркерів. Так, це є оцей параметр, який ми задавали на самому початку. Це є кількість воркерів, які ми запускаємо в системі. І це фактично є процесор, фізичні процеси, які запускаються в системі Storm. І потім кожен воркер має в собі екзекютори, які можуть виконувати певну кількість тасок. Відповідно, кожна таска — це якийсь є юніт роботи, яка має бути виконана, і кожен з наш болт чи спаут, він запускається у вигляді цієї таски. Це якби thread самої системи. Відповідно, супервайзер і Nimbus разом з ним, вони разом менеджують все таким чином, щоб розподілити оце навантаження по кластеру і збалансувати його. Тобто, що не було такого, що на якійсь ноді дерева, кластеру, у нас є дуже багато тасок, які виконуються і блокують одна одну, а на іншому там сама машина є завантажена на 30%. Оце все є робота Німбуса і супервайзерів вже на конкретних машинах, на яких вони раняться. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Так, в даному випадку ми спробуємо запустити його. Так, це можна забрати звідси. Запустити його в local моді, щоб подивитися результат, який в нас є. Давайте зробимо. Ага. Для того, щоб заранити Storm, нам достатньо викликати оцей flags
в принципі, ми запускаємо аплікацію, звичайну Java-аплікацію, у якої main class це є Flux, і передаємо йому якийсь якусь конфігурацію. В даному випадку ми говоримо, що це є localmod. Ми вказуємо, де взяти конфігурацію для нашої топології. Тобто це є цей topology YAML, який ми тільки що писали. І в випадку, якщо це є, так, це ми можемо забрати. У випадку, якщо це є local топологія, local mod, то нам треба вказувати тайм-аут для неї. І відповідно, у нас в даному випадку тайм-аут є 60 секунд, щоб можна було побачити результат. І, в принципі, можемо запустити, попробувати. Так, щось відбулося? Ні, нічого не відбулося, я нічого не запустив. Такс. Good. Класика. Такс, мені треба дещо зробити, бо тому що IntelliJ вперто не хоче запускати проект з першого разу. Кожен раз те саме. Але ще одне позитивною рисою самого флаксу і сторму є те, що його дуже просто дебажити. Тобто ми можемо запустити просто це як Java Application і далі з ним працювати, як зазвичай в Java коді, не треба думати ніякі способи, як там машину продебажити на кластері. Та, і ще одна негативна риса флаксу, це є те, що ми використовуємо YAML і ним треба дуже акуратно все конфігурити, інакше ми можемо отримати отаку штуку, що якісь В там. 14-й строке пробіл. О, бач, ти вже знаєш. От тут. Так, о, окей. Ні, далі все те саме. А де така ж пробіл є? 25-та. Тепер вже 25. Окей. Я думаю, нам простіше зробити отак. Знов виробив екран. Ctrl-пробіл чи Ctrl-F вирубає екран. Так, секундочку, я візьму його, ревертну. Момент, так, маленька затримка. Це стрьомно. Давайте, може, якісь питання, і поки я це фіксую. В мене є Якщо... питання. Можна? Так, давай. Тут більш-менш зрозуміло, як stateful і stateless processing працює, а як на рахунок sliding windows? Ще на рахунок чого? Sliding windows. Коли ми хочемо робити stateful в якихось проміжках, ну, там є багато видів вікон. Наприклад, якщо ми хочемо там якусь агрегацію за 1 годину робити і потім будувати якісь гістограми. В принципі, ми можемо це робити, використовуючи цей tick-tuple, який я говорив. Тобто ми вказувати якийсь інтервал часу, за який ми маємо виконати певну роботу. У нашому випадку, наприклад, на проєкті ми використовуємо цей tick-tuple для того, щоб зберегти дані на Elastic, в випадку, якщо в нас їх є недостатньо. Тобто ми маємо два параметри. Один – це кількість даних, а інший параметр – це є час, якийсь інтервал, за яким ми маємо запустити це збереження фактично. Я зрозумів. Тобто тут мануально доводиться робити, так? Ну, в принципі, так. Ну, тобто вся імплементація лягає на девелоперів. Автоматично такої штуки нема. Ну, у меня еще такой вопросик. Ты говорил там в самом начале Spark это батч, но насколько я знаю, Spark это стриминг, он так и называется, Spark стриминг. Вот. Я можу помилятися, але там. Окей, я можу помилятися в тому питанні, але вроді би там є і такий варіант. Тобто На я можу. спарку так, обидва. Ну. Да. Этот самый. Я просто чего хотел спросить. Я так понимаю, что вот эти вот туплы, это тюплы, это аналог спарковского RDD. Правильно? Или как это происходит вообще? Ну, Решили одно мені такое тяжко показать. сказати щось, бо тому Нет. що я з Hadoop чи Spark я не працював. Тому це, в принципі, юніти даних, які в нас є в системі.
И такой еще вопрос по самой идеологии работы со Стормом. То есть тут имеется в виду, что у тебя есть основная какая-то основной тред, который тянет данные именно вот из Твиттера, вот в данном случае. То есть, ну, как бы нету такого, что, допустим, из Твиттера ложить в Кавку, а из Кавки уже забирать, собственно говоря, воркерами и работать. Это как вообще? Інтернелі Storm так і працює. Він має якусь чергу, яка чи брокер, який вміє дані розіслати по різних компонентах. Тобто, в випадку з Twitter нам не потрібно використовувати брокерів і Kafka, тому що сам Twitter нам віддає ті дані. І якщо я не помиляюсь, тобто в випадку звичайних аплікацій, які з Kafka тягнуть дані. Кавка ними якби маніпулює і робить load balancing, тобто куди які дані відіслати, з яким навантаженням. В даному випадку сам Storm це хендлить, сам в самому Stormі є можливість, ну, як би сказати, реалізувати load balancing, тобто що він і робить сам. І так, у випадку з нашим проектом, яким ми це, в нас є ActiveMQ, черга, з якої ми витягуємо ці дані. Тобто джерело має бути постійне. От, так, ми бачили, тут закінчилась робота, зараз шатдаунюються всі наші процеси. І якщо крутнути трошки вище, ми побачимо наш аналіз. І в нас є, в даному випадку, от, тепер пояснення, чому дві таблиці. Дві таблиці у нас з'явилися тому, що в нас є два паралельних потоки, дві паралельні компоненти, які виконують калькуляції. Так, нас бачимо цей паралельсхім хінт. В випадку з одним з них у нас є менша кількість твітів, в випадку з іншим більша кількість твітів. Ну, не знаю, чому так, але фактично сам факт того, що ці твіти вони не повторюються між собою. Тобто у нас завжди є Greenfield Tower в одному компоненті. Тобто всі таплі, які містять цей Greenfield Tower, в один компонент надходять, всі решта надходять в інші компоненти. Тобто вони розподіляються, і цей групінг через field, він фактично дозволяє нам захендлити ці ситуації, коли вони можуть перемішуватись між собою. І ми бачимо, всі рахуються вірно. В випадку тут багато є помилок цікавих. От, так, у нас ще є час, у нас ще є час. Так, значить, у нас закінчилась робота. Це був local мод. Це локально, тут можна використовувати, можна дебажити то все діло і аналізувати роботу його, але воно нам не дає ніякого бенефіту. Ну, це просто суто для деву. Для того, щоб запустити це все на кластері, ми можемо мати, наприклад, single node кластер, де будуть всі компоненти запущені: Supervisor, Nimbus, Zookeeper, все буде запущено на одній машині фізичній. Для цього давайте я просто покажу, як це робиться. Насправді це дуже просто є. У нас є команди такі, як Storm Nimbus, який запустить для нас Nimbus на цій нашій мастерноді. Та, ще одна штука, ще один такий ключовий момент, з яким ми мали проблеми, це те, що всі компоненти треба запускати як в Windows, як адмін з адмін rights, тобто з правами адміністратора, інакше вони просто не запустяться. Буде постійно видавати помилку. Так, і ще одна дуже класна штука, яка в нього є, це є адмінка, якою він дозволяє нам маніпулювати load balancing, він дозволяє перевіряти, які дані, яке навантаження є на наших нодах, і дивитися логи і конфігурації. Тобто в даному випадку нам також треба запустити Zookeeper. Так, у нас Zookeeper запустився, у нас запустився Nimbus і Supervisor. Давайте перевіримо. Значить, по дефолту адмінка запускається на 8080, в моєму випадку це 8181 порт. Ми заходимо і ми можемо звідси вже дивитися на перевіряти, як добре себе почуває наш кластер. Тут буде інформація про всі німбуси, фактично та, які в нас запущені, про всі супервайзери, які в нас є запущені, і про наші топології. В даному випадку в нас поки що немає ніякої топології, ми її не деплоїли. Давайте задеплоїмо якусь топологію. Так, де у нас консолька пропала? Є тут. Так, добре. Значить, у нас є для того, щоб так, я загубив свою топологію, і це погано. Окей. Значить, для того, щоб запустити
Storm-топологію, нам потрібно виконати плюс-мінус ті самі дії, які ми виконували через IntelliJ, але в даному випадку нам потрібно сказати Storm-у, що в нас є джарка, вказати шлях до цієї джарки. Це є наш... Так, де ми є? Стоп, в мене там... Я згадав. Для цієї функції я використаю вже термінал, який в IntelliJ. У нас є наша папочка, в тій папочці у нас є скомпільований проект. В таргеті це є звичайна джарка, яка містить всі dependency всередині, окрім Storm. Storm ми всередину не включаємо, хоча ми його в самій POM Storm Core підключаємо як dependency, але ми кажемо, що він не provided, ми його не додаємо в нашу джар. Так, у нас є наша джарка, і по ній ми скажемо Storm. Jar, це команда є Storm, потім ми вкажемо, що ми хочемо дістати її з target, і ми вкажемо нашу джарку, це є зшеджена джарка зі всіма депенденцями. Після того нам потрібно вказати main class. В випадку, якщо ми використовуємо Java підхід, тобто нативний Storm підхід конфігурування топології, то це буде наш main class, в якому ми цю топологію описували. У випадку, якщо ми використовуємо Flux, ми вказуємо, що це є main class Flux. Це є. Так, ми вказали це, і тепер нам треба вказати нашу топологію, тобто наш конфігураційний файл, який знаходиться в нас в конфіг, і називається в нас topology.yaml. В даному випадку нам не треба вказувати ніяких тайм-аутів, тому що сама топологія по ідеології вона є безкінечна, вона буде ранитись завжди. Так, добре, секундочку. Так, і тепер нам потрібно вказати мод, в якому ми будемо ранити нашу топологію. В даному випадку це є remote, ми маємо вказати це. І ми можемо попробувати запустити її. Так, Storm is not recognized. Я погано прописав Storm, пардон. Так, тут все правильно, і тут все правильно. Storm потрібно заінсталувати через Environment Variables в нашу машину, щоб можна було з ним працювати таким чином. Отже, у нас задеплоїлась наша топологія. Тепер ми можемо глянути в нашу UI-ку, нашу адмінку, де в нас відобразиться та топологія. Ми будемо бачити оцю топологію з нашою назвою Twitter Topology. Якщо ми зайдемо всередину, ми побачимо всі компоненти, які раняться, ми побачимо скільки паралельно з тих компонентів є запущено в випадку task екзекюторів. І ми зможемо побачити, яке є навантаження на ноді, загальне навантаження, ну якби швидкість пропуску для одного тупля, швидкість пропуску для декількох туплів, скільки туплів було емітнуто, тобто скільки даних ми процеснули. От. І також ми можемо побачити конфігурацію, яка в нас тут є, тобто всі параметри, тут їх дуже багато є. От. І також для Linux ми можемо дивитися і серчити по логах, але для Windows поки що це недоступно, воно просто не працює. Баги є, але вони не фіксуються, тому для Windows ми логи не побачимо, але в принципі для Linux ми можемо подивитися по всіх логах, по всіх нодах, які в нас є. Наприклад, якщо ми відкриємо одну з тих нод, ми побачимо детальнішу інформацію про неї. От, і ми зможемо в випадку Linux зайти і подивитися на лог-файли цього компонента. Також ми можемо цю топологію деактивувати, якщо нам не потрібно дані діставати, тобто процесити дані, але ми не хочемо її вбивати, і ми можемо її вбити. Так само ми можемо зробити ребаланс, і Storm автоматично сам проаналізує навантаження всіх нод і розподілить його таким чином, щоб всі ноди були однаково навантажені. От, в принципі, це все. Якщо є ще якісь запитання, то я буду радий їх вислухати і відповісти на них. А накладные расходы на эту всю систему, они большие вообще? На сервер, на воркеры? Навантажение, мается на базе? Ну да, то есть в простой, ну просто сам по себе Storm,
как элемент, он вообще много отъедает. Ну, як в принципі, будь-який компонент можна. Давайте подивимося, він зараз раниться. Так, у нас є тут якийсь CPU, ми не побачимо. Ну, в принципі, так, він є досить прожерливий, особливо якщо зберігати, ну, якщо якийсь, скажімо так, проміжний стан в ньому зберігати, то ми можемо дуже легко отримати out of memory. І потрібно дуже акуратно налаштовувати самі спалти. Бо у випадку, якщо їх буде забагато і в нас не буде ніякого back pressure сконфігуровано, в випадку нього немає, тоді ми можемо вбити машину дуже просто. Тобто у нас на нашому проєкті такі кейси були. А он типа не умеет их сбрасывать, флюшить на диск там временно, если они не нужны там. Він з диском не працює, це суто все в пам'яті йде. Тобто він не може працювати з диском, тому що він буде тоді дуже повільний. В принципі, ми можемо самі це імплементити, якщо нам це потрібно. А Apache Ignite, который он с ним как-то вообще может взаимодействовать? Потому что если он только в памяти, то это, ну, как бы. Ну, за це я не скажу. Ми його не використовували, я навіть не дуже вникав в його роботу. Ще якісь питання?